Співак Іван Козловський здобув визнання народу повне і остаточне, а також усі найвищі відзнаки і премії. Але в його очах дуже часто стояв глибокий сум. Що могло бути його причиною? Яку долю, що, мов, крокове колесо прокотилося крізь його роки і залишило гіркий осад, чекав він з молодих літ? І хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Кожного дня він згадував Україну. Він співав з однаковою віддачею і на оперній сцені, і в православному соборі, і морозному повітрі пушкінських річниць, і фронтовій бригаді, де кожної секунди міг бути пораненим. До речі, Іван Семенович пожертвував немалі гроші на створення танкової бригади. Тут був, по суті, трагікомічний такий епізод. Командир, которого ви зараз бачили, дав команду, видимо, я її не запам'ятав. Не шевелись і не курі. А это так было приятно на природе. Петя, этот кадр, который вы слышали, звук записан посредственно. Но вы учите, что это было много-много лет тому назад. И я, как вы видите, храбр. А храбрость моя объяснялась просто неведением, что в тот момент, когда была абсолютная тишина, в это время с холодной горы появился самолет. И я... как-то гармонически воспринял. Думаю, ну раз война, самолеты должны летать. И когда же я спел, и когда самолет улетел, и тут вы чуточку слышали выстрелы, это преследовали фашистский самолет, который в то время летел над нами. Іван Семенович щороку бував на шевченківських святах у Каневі. Дуже часто він брав із собою хор дітей з Мар'янівки, де він народився. 17 років виступали вони на найвищих сценах великої країни. Серед дерев, які оточують могилу найбільшого українського поета, є і дуб, який садив співак Іван Козловський. Іван Семенович любив цей маленький музей в самісінькому центрі Києва, де в цілковитій тиші читав вірші Кобзаря, де звучали прекрасні твори, об'єднані могутніми талантами Шевченка, Лисенка та Козловського. Неначе закляти, дивлюся їм нишком, плачу, плачу я. Чого ж я плачу, мабуть, шкода. Минуло.